8-річна Пелагея Нестеренко з Мелітополя хворіє на муковісцидоз від народження. 8-й день перебуває на стаціонарному лікуванні в пульмонологічному відділенні Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні. Була у відділенні реанімації. Зараз приймає крапельниці в палаті, де знаходиться з мамою. Пелагея дуже складний режим. Мало того, вона не у Пелагеї дуже складний режим. Зокрема, їй не можна довго лежати. Вона повинна постійно рухатися, щоб не було застоїв у легенях. Це дуже важливо. Ми прагнемо відвідувати різні гуртки і все встигаємо. Попри те, що по 5-6 інгаляцій на день у нас буває, ми з нею встигаємо робити різні справи, побувати в цікавих місцях. На жаль, до школи вона не ходить, звичайно. Пелагея на домашньому навчанні. Ми так вирішили з чоловіком, бо це було б надто велике навантаження на дитину. Для таких дітей дуже важливо, щоб у них була вага, вони повинні вживати їжу, де багато білка. Харчування має бути збалансованим, тому їй не бажано їсти шоколад. Раніше ми лягали на крапельниці щоквартально, зараз перейшли на півроку. Сподіваюся, у нас вийде перейти на госпіталізацію раз на рік. Ставлю, щоб підключаю. Вдома ставлю, підключаю собі інгаляцію. Ставлю такі штучки, заливаю в інгаляцію і сиджу, дихаю. Дихаємо 5-6 разів, коли загострення. Найбільше боюся реанімації. Там вставляють під ключичку, буде наркоз, будуть різати, щоб поставити під ключичку. У реанімації Пелагея впізнала медбрата Євгена, з яким у неї склалися дружні стосунки ще з першої зустрічі під час лікування в Мелітополі. Зраділа, що він підтримує її і тут. Сьогодні намалювала для нього малюнок. Чиї то ладошки нарисовані? Мої. Твої? Обрисовувала? Спасибо. А ну, приложи, давай. О! Ну, ще немножко. Спасибо. Ой, ну, тоді з мене рисунки будуть. Ну, тож. Работаємо в реанімації вже длительний срок. Працюю в реанімації десь 16 років. Життя завело мене рік прожив у Мелітополі. Там теж працював у дитячій реанімації, де ми познайомилися з Пелагеєю. Потім я повернувся до Запоріжжя. Був приємно здивований, що з Пелагешею все гаразд, що вона успішно бореться з хворобою. Як і всі інші дітки тут та в інших відділеннях. Як ми познайомилися? Як ми познайомилися з Женею? Коли я була маленька, він тоді працював у Мелітополі. Він мені ставив катетер чи підключичку. Вже не пам'ятаю. Він дуже дбайливо до мене ставився. Коли хтось із інших підходив до мене, давай я поставлю, він казав ні, я. Коли я виходила з реанімації цього разу, він тоді не зміг поставити катетер. Сказав, давай останній раз, спробуємо і все. Але він не знайшов вену. Він сказав, ходімо до мами. Я вийшла, мій страх повністю. На жаль, цього разу у Пелагеї проблеми з венами. Не знаю, з чим це пов'язано, але тільки 2 дні протримався катетер. Тому нас направили до реанімації, бо неможливо було знайти вени, вона вся переколота. Коли ми зайшли до реанімації, Євген взяв Пелагею за руку, знаєте, мене наповнило якесь тепло. Не знаю, як це пояснити. Виходить, моя дитина з реанімації щаслива, посмішка на всі зуби. Так, Пелагея кричить, мамо, там мій друг Женя. Гадаю, з такими працівниками, як Євген, батьки можуть спати спокійно, коли він на зміні. А дитяче серце не обманеш. Я взагалі вдячна всій команді обласної дитячої лікарні. У Пелагеї, по-перше, вона хворіє від народження, і діагноз був визначений вже в ранньому віці. По-друге, у неї інфекція – синегнійна паличка. Це хронічна інфекція, яка потребує постійної антибіотикотерапії. І такі діти госпіталізуються для проведення внутрішньовенної антибіотикотерапії, яку не можна зробити вдома. Тому ця госпіталізація, можна сказати, планово-ургентна, бо у неї є серйозна патологія. Ми не просто її поклали, ми поставили підключичник та катетер і вводимо антибіотик у високих дозах із визначеною кратністю. Це доволі серйозний обсяг терапії. Виписати Пелагею планують наступного тижня, каже Катерина Нестеренко. 14 вересня мати з донькою повернуться до Мелітополя.